приходили. 4 рази до будинку Сергія із сином приходили російські війська з обшуками. Було 4 факти перевірки з обшуку. Тобто приїжджав так званий воронок з кулеметом зверху, за ним хлопчина. І Росгвардія перевіряла підвали, мешкання, кімнати. Оскільки я практикую кінологію, вони задавали питання, чому так багато собак, що це таке там. Потім Росгвардія задала питання щодо татуювання у мене на передпліччі, на правій руці. Я пояснив, що це пов'язано з професійною діяльністю, але вони вимагали більш детального пояснення. Чоловік розповідає, армія Російської Федерації шукала в будинках місцевих зброю та диверсантів. В окупації при таких випадках намагаюся поменше задавати питань ворожим військам, так? Але все одно вони краєм так проскочили, якщо вони шукають, по-перше, диверсантів громадянське снаряддя, так? І зброю. Саме їх цікавила не так стрілецька зброя військових, як побутова зброя мисливців. Обшуки у місцевих жителів проводились постійно. Одного разу в окупантів втекли свої ж, розповідає житель Білозерки Олександр. Була Нацгвардія їхня. Ну, їздили по цій. Провіряли. Обиски по хатах робили. У нас 3 рази були на нашій вулиці. Документи, татуїровки. Щоб, ну, не дай Бог, азовський. І цей. Ходили, один раз навіть в підвал просили заглянути, відкривав, заглядали. Ну то якраз був шум, що в них там втікло десь 11 чоловік, то вони їх шукали. Окупанти влаштовували провокаційні обстріли Білозерки та звинувачували у цьому Збройні Сили України. Були провокаційні обстріли їхні, сказали, що це ВСУ. Погибло 2 чи 3 людей, ранені були. Касетні ці були органи. Зразу ж їхні кореспонденти вже на місці ВСУ обстріляли Білозерку. Ну, я пішов подивився, якраз труба впала, а вона геть з другої сторони прилетіла. І, бо хвіст торчав туди, в сторону Олешок, а наші так, на північ було б. Це там Справдіно, Станіслава, це геть другу сторону труба мала дивитися. Від Білозерки до Херсона менше 10 кілометрів. 11 листопада у селищі підняли український прапор. Місцеві жителі самостійно позбавилися від усього, що принесли з собою окупанти. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.